Біля пам'ятника скорботній матері на православній набережній в Ужгороді зібралися військові, що брали участь у бойових діях у Афганістані, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів. 32 роки, як закінчилась війна, а в серцях не вщухає відголосок страшних подій. День пам'яті, не вернувшися з Афганістану, пам'ять з тим, ким воювали, хто не вернувся, хто учив, як виживати. Участвували, різне було. Пам'ятаємо наших хлопців, яких немає. Бажаємо здоров'я живим, а хлопці наші, хай нас довго чекають. Вся подія. Не дуже весело. Всім ребятам щастя, здоров'я, всім людям щастя, здоров'я. І хай на Україні закінчиться швидше війна, щоб вони могли хоча б так збиратися. Скорбна дата, тому що дуже багато погибло хлопців, багато каліками стали, ну, і вже їх немає, але радісно в тому плані, що на кінець цього дня почався вивод військ з Афганістану та закінчилася війна, що вже перестали гинути наші хлопці. Пам'ятаємо про загиблих, дбаємо про живих. Під таким гаслом 32 роки поспіль на цьому місці збираються військові, аби згадати і віддати шану закарпатцям, що загинули на афганській землі. Їх імена викарбувані на пам'ятнику. 54, але трошки є, тому що ті, що служили у Мукачеві, вони там були і росіяни, розумієте, а йшли з Закарпаття, є Старосамбірського району. Тобто є так 61, але не всі закарпатці. Тут вибиті тільки закарпатці. Це не тільки важливо, це необхідно. Це, по-перше, стимул для тих, хто буде... У нас йде війна, люди воюють, і вони мають знати, що їх теж будуть поважати. Нас нікого не поважають, це, звісно, це біда. Треба вшанувати тих, хто віддав, тим більше, саме цінне своє життя. Звернули увагу на наші проблеми, тому що не секрет, воїнам афганцям середній вік вище 55 років. І після 55 років ці всі афганські ночі, ці всі афганські стреси, вони дають за себе знати, хлопці хворі. Тому я вас дуже прошу, зверніть увагу в санаторно-курортному лікуванні, в лікуванні простому, тому що іноді хочеться більше, а іноді просто немає матеріальної складової, щоб забезпечити своїх побратимів лікування. Хвилиною мовчання вшанували воїнів, що брали участь у бойових діях за кордоном. Далі поклали квіти, запалили лампадки та похилили голови перед подвигом афганців. Живий приклад героїзму, живий приклад того, яким потрібно бути воїном, якою потрібно бути людиною. Держава пам'ятає про ваш подвиг, держава пам'ятає, яку жертву ви зробили, і ніколи про це не буде забувати. Ані фізичні, ані моральні рани не загоюються цілком. Багато ветеранів помирали від них вже вдома. Але також знаю, як високо ви ціните мир, родинну підтримку і любов. А ще бойове побратимство, яке зцементоване кров'ю, пам'яттю, священністю і обов'язком. Коли почалась війна на сході України, більшість афганців і миротворців прийняли рішення добровольцями піти захищати батьківщину. За мужність і героїзм нагородили афганців почесними грамотами від Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради. Далі продовжили спілкування у неформальній обстановці, адже військовим є що згадати.